Про те, що латориці підтоплює село Ужгородського району, рятувальники тільки цього року повідомляли як мінімум тричі. Станом на 7 березня паводкова хвиля у річці вкотре піднялася на 40 сантиметрів. Між селами Тесак, Телекти, Велике Гейбці вода вийшла на заплаву. На щастя, підтоплень сільгоспогідь та дворогосподарств немає. Як вода виходить із береги, то ми дежуримо тут з депутатами і членами виконкома, і водяники теж ходять, теж дежурять. Ну, ситуацію тримаємо під контроль. Все ж ливневі канави перед будинками місцевих у воді, і варто звернути увагу, вони не прочищені. Тож в разі ще більшого підняття рівня паводкової хвилі, двори у людей може підтопити через їх же халатність. Захищає жителів ТЕСАК Телека і надійна дамба, що вочевидь збудували на совість. А вже за гідротехнічною спорудою обабіч дороги справжні озера, що до слова навіть укріплені габіонним каменем. Тільки електричні стовпи у глибокій водоймі свідчать про те, що тут не порибалиш. Важко повірити, але влітку тут місцеві випасають худобу. В період танення снігів та інтенсивних дощів цю місцевість повністю заливає водою і так вже близько 20 років. На другому боці дороги картина така сама, плаває і Притисянський ландшафтний парк. Теплий період року в Притисянському ландшафтному парку за межами села Тесак Телек місцеві жителі збирають гриби. Зараз уся рослинність покрита водою, місцями її глибина сягає 1,5 метра. Латориця вийшла з берегів і в радіусі 1 кілометра від русла річки все затоплено. І це вже рівень води спав. Кілька днів тому між селами Тесак, Телек та Велике Геївці дорогу залило повністю. Ще минулого тижня обласна дорога місцевого значення Кінчиш-Демечі була залита водою. Її рівень на автошляху сягав 20 сантиметрів. Рух автомобілів був паралізований. Більшість автівок залитою дорогою не ризикували їздити. Вода на шляху може потрапити в салон машини, якщо на дверях слабкі ущільнювачі. Ще гірше, коли вона на рівні решітки радіатора, що загрожує гідроударом мотора. На щастя, зараз паводкова хвиля спала, але обірвала частину дороги та забрала із собою величезні шматки асфальту. Місцеві водії цьому вже не дивуються. То лише чуть-чуть тепер більше розірвало. Просто ніякі ремонти тут не роблять ніколи. Не витримують їзди по таких дорогах і водії автобусів, що довозять місцевих жителів до заводів в обласному центрі. Дорога розмита, по цій дорозі проводиться транспортування людей наших від Великодобруня, Мала та Тисаак Телека до заводів Джебель, Ядзаки та інші. І вже перевозники не хочуть робити, бо дуже дорога опасна, то і розбита. То і, якщо не будуть людей брати від нашого села, то люди втрачають роботу і доходу не буде в них. За словами сільського голови Василя Торми, обласні чиновники обіцяли відремонтувати цю дорогу. Та чи є в цьому необхідність, зважаючи на традиційну якість робіт по відновленню шляхів доріг в Україні?